Так, всіх вітаю. Зараз люди збираються. Зовсім швидко ми почнемо наш ефір. Так, наш перекладач Олександра, ви тут? Так, я з вами. Так, добре. Можете підключатися зараз. Тому вітаю вас ще раз. Проект NLP в цьому місяці в березні у нас буде Річард з темою продвинутих практик праці з посттравматичним стресом. Також в цьому місяці в проєкті NLP у нас буде Стівен Гілліган, ближе к кінцю місяця. Річард винайшов деякі цікаві техніки, та він захотів поділитися з групою, та я з задоволенням допомагаю йому донести цю інформацію, щоб ви могли використовувати її для вашої практики, для допомоги в нашій скрутній ситуації. Я додаю Річарда зараз. Зараз він буде в ефірі. Клас буде, думаю, 2 години у нас, плюс-мінус. Якщо якісь питання будуть, то ви мені пишіть. Не забувайте вимикати всі свої мікрофони. Зараз, будь ласка, всі, хто зайшов, вимкніть мікрофони, тому що мені, тяжко всіх вмикати постійно. Слідкуйте за цим, тому що коли ви розмовляєте, там діти у вас бігають чи щось кажете, все йде в ефір на дуже багато людей. Так. Дивимось, де Річард. Річард, hi, are you here? Hi. Yes. Good evening. Good evening, Річард. Одні брали участь, а інші не брали участь. One moment, please. Please. Так. Richard, the group already gathered. Maybe in a few minutes other participants will join us. And our translator is Alexandra. Hello. Alexandra, good. We may start. So. Okay, so firstly, thank you so much, Borislav, for organizing this, and thank you, Alexandra, for translation. Я дуже вдячний за Бориславу саме за організацію цієї конференції, також вдячний Олександрі за те, що вона буде перекладати. And I have had the privilege of teaching several times with Borislav's groups now. І також я вже раніше працював з Бориславом та мав можливість навчати людей саме цій справі. I'm hoping that the people who are here have watched our previous explanations. Я сподіваюся, що люди, які сьогодні тут присутні, уже раніше дивилися наші конференції та будуть розуміти, про що ми будемо говорити. So I'm not going to go over the same material that I've been over in the other times. Тому я не буду повторювати все те, що я розповідав раніше, а буду розповідати дещо нове. I'm a psychotherapist and, like Borislav, an NLP trainer. Так як Борислав, я є психотерапевтом та тренером з NLP. And one of the things that I focus on is working in areas where there has been a crisis, like an earthquake or a war. І те, над чим я працював, були пов'язані з стресовими ситуаціями, такі як у мені траплялись випадки землетрусу та людей, які перебували у стані Україні, в якій була війна. And a lot of what I'm showing people to do is how to use the way your brain works to get to feel comfortable after a serious crisis. І те, над чим я працюю з людьми, стосується нашого мозку і те, як працювати з нашою головою, щоб
легко перейти через ті проблеми, з якими ми стикалися. And actually, what that involves is reprocessing the experiences, reprocessing the memories of the unpleasant experiences. А також ми фокусуємось на тим, щоб опрацювати ті моменти, з якими ми стикалися, з стресовими ситуаціями, і взяти від них для себе щось нове. When we first have an experience, it's stored in the hippocampus and the amygdala. Коли ми стикаємося з чимось новим, отримуємо новий досвід, перш за все, воно у нас запам'ятовується у гіпофізі And і мигдалево-подібному тілі. And then at that time, if it is frightening, if it is a serious event, then the amygdala places a kind of a warning alert on it. І саме у цьому мигдалево-подібному тілі, завдяки ньому ми отримуємо таку реакцію, як страх, тому що він включає наш інстинкт самозбереження. And actually, of course, this is not something broken or something wrong. This is to protect you. І, звісно, це не означає, що щось не так, це все так має бути. So over the next few days, the memory is transferred from the original storage Соль, це просто жесть. into the cortex. І через Кошмар. декілька днів вся ця інформація, яка у нас зберігається в мигдалоподібному тілі, йде до кору. And at that time, the memory can be connected to other memories so that you can understand what happened better and you have more choices about how you respond. І після цього ви можете аналізувати те, що з вами сталося, згадувати ті ситуації і подумати те, як ви могли відповісти, або яку ви могли мати реакцію на ті чи інші події. And obviously, we can help the brain to do this, and there are several processes that I've taught in the previous trainings to help the brain reprocess the memory. І тому таким чином ми можемо допомогти нашому мозку опрацьовувати цю інформацію для того, щоб знати, як діяти в майбутньому. One of the important things that we taught in the previous sessions was taught by my wife, Yulia. Так, те, що ми опрацьовували на минулих сесіях, допомагала нам моя дружина Юлія, і ми працювали уже з цим. And that was something that's called havening in English. І це було пов'язано із процесом, який називається havening. Yes, and haven in English means a safe place. І haven, тобто з англійської мови це перекладається як небеса, у цьому значенні означає Олександра, безпечне гавань, місце. Гавань, Олександра, Гавань. гавань. Перепрошую, гавань. Так, безпечне місце. Yes. So for those of you who have seen that before, this is a process that involves activating relaxation in the brain by stroking the arms and the hands. І це процес, за допомогою якого ми гладимо своє тіло та долоні, який допомагає нам запустити процес розслаблення, і наш мозок починає відпочивати. And by stroking the face. А також погладжування обличчя. And so even with what we are doing this evening, if you know this process, then you may want to use it if
you're reminded of disturbing events. Тому, якщо ви уже знайомі з цією практикою, і під час нашої конференції ви будете знову стикатися з якимись неприємними відчуттями через те, що ви будете згадувати травматичні ситуації, ви можете її використовувати. Because although I've trained in havening, Yulia is a teacher of it, so I'm not going to teach you that. Тому через те, що Юлія є тренером саме цієї практики, я не буду її навчати вам. But of course, even just moving your hands like this or moving your hands across themselves or across the face, even doing that calms people down. We can see in their brain that it calms them down. Проте ці рухи дуже гарно заспокоюють людину та допомагають втримати свої почуття, тому... And of course, probably when you were young, your mother knew that and she did that. Також, скоріш за все, коли ви були маленькими, ваші батьки знали це, і тому вони це і робили, щоб заспокоїти вас. So this evening I want to show you two more useful pieces of information for you to know. Тому сьогодні ввечері я хочу поділитися з вами двома новими темами, дуже цікавими. And I hope that you have a copy of the handout which has this questionnaire on it. І я сподіваюся, у вас була копія того, що я поділився з вами. Okay, so I'm going to explain this questionnaire and get you to practice using the questionnaire. Отож, я хочу вам розповісти про те, як використовувати питання. And this is a questionnaire for assessing the seriousness of PTSR. І саме ці питання будуть підводити вас до того, щоб визначити, який у вас, чи взагалі є, чи у вас, і який у вас тип ПТСР. And so this questionnaire, of course, doesn't diagnose. Only a medical doctor is allowed to make a diagnosis. Це опитування не може вам поставити точного діагнозу. But it actually, the questionnaire gives you the same results that a psychiatrist, a medical doctor would get. Проте саме це опитування може вам допомогти дізнатися те, що мав би вам сказати психолог або психотерапевт. So it means you can assess how serious the problem is for the person that you are working with, and you can also check is what you're doing helping them to recover. Тому ви можете використовувати ці питання, працюючи з людьми, у яких є ПТСР, або вони схильні до нього, і таким чином допомогти їм визначити їхні проблеми. The second thing I want to show you this evening is about what's called moral injury. Також друга тема, якою я хочу з вами сьогодні поділитись, це тема моральної шкоди. And moral injury becomes more and more important in a situation like in Ukraine, where where the fighting has been going on for such a long time. І саме ця тема дуже відома людям з України, тому що вони постійно перебувають під стресом, тому що у нас постійні повітряні тривоги, бої та все таке, тому що ми знаходимося у зоні небезпеки. And moral injury is different. It's a different thing to PTSD. І потрібно вказати те, що синдром моральної шкоди – це зовсім інше, воно відрізняється від ПТСР. And so PTSR is about anxiety, feeling of panic. ПТСР – це про відчуття тривоги та паніки. And actually moral injury is a more complex problem. Проте синдром моральної шкоди – це більша проблема.
And it's the feeling that our basic humanness has been betrayed. І це воно викликає відчуття того, що ви як людина були зраджені. So that in emotions that involves feelings like anger and guilt and shame. І цей синдром викликає такі почуття, як злість. Can you please spell one more? Anger? And guilt and shame. Guilt, I did something wrong. Shame. Почуття провини, так? Почуття Почуття провини провини. і сорому. Так, дякую. Okay, so these emotions we call moral emotions. Ці емоції ми називаємо моральними емоціями. And they sound like just emotions, but when this experience is strong, then the person feels their whole identity as a human being is being destroyed. І ці емоції зазвичай сприймаються як звичайні, проте, коли ми їх відчуваємо, вони змушують нас почуватися погано через те, що ми вважаємо, що ми були зраджені як особистість, як людина, як взагалі створіння. They may feel they have done things that they should not do, that are evil things, bad things. А також це викликає відчуття, що ви або хтось інший робили речі, які робити було не потрібно, погані і злі речі. They may feel incredibly angry, and not just if they are soldiers, for example, they may not just be angry at the enemy soldiers, they may be angry at their own commanders, they may be angry at the whole world. І, до прикладу, це можуть бути солдати, які можуть злитися не лише на свого ворога через те, що він вторгся, а через те, також ці солдати можуть взагалі злитися на своїх командирів, рідних та й взагалі усіх людей. And perhaps even worse, they may be incredibly angry at themselves. І найгірше, тому що вони можуть злитися самі на себе. So just fixing anxiety does not fix this problem. І тому вирішення тривоги в цьому випадку не вирішує проблему. And I want to share a little bit about the experience of military, of soldiers who are veterans who have successfully dealt with this moral injury. Тому я хочу вам сьогодні привести приклади того, як я працював із такими людьми, солдатами, які отримували поранення, і як вони справлялися з цією проблемою, якими шляхами. So I think these two things are very useful tools for you to add to the things that we have been learning in the past. І я вважаю, що саме цей підхід теж дуже крутий для того, щоб його додати до тих речей, які ми вивчали раніше. And before we start, I want to say a little bit about what we are doing here by me teaching and talking to you from the other side of the world. І перед тим, як ми почнемо, я хочу трішки пояснити, про що ми будемо говорити і про що я буду вам розповідати з іншого куточка світу. Because what we are doing here is itself a metaphor. І те, що ми робимо тут, це в першу чергу те, що ми робимо для себе. So I am speaking to you as a human being from the other side of the world, and this is important for you for your body to know. Так як я людина, яка говорить з іншого куточку світу, є важливим, оскільки і вам важливо знати те, що я хочу допомогти. Because part of moral injury, of course, is feeling
nobody cares about us. We have been betrayed. We have been abandoned. І саме синдром моральної шкоди говорить про те, що у людини зникає почуття того, що хтось ще може зрозуміти наші почуття, почуття того, що ми були зраджені. And of course, I feel that as well. I feel angry as well about what is happening in Ukraine after all this time. Я хочу сказати, що мені теж погано через події в Україні, я теж злюся через те, що у вас відбувається. And my wife Yulia had Ukrainian grandparents, so I have a personal connection to this precious land. І у моєї дружини Юлії бабуся та дідусь були з України, тому я маю прямий зв'язок із вами. And every time when you hear from someone outside the country that we're thinking of you, that we love you, that is an important message. І те, що ми намагаємось вам донести з іншої країни, інші люди говорять вам постійно про те, що ми вас підтримуємо, хочемо вам допомогти, це теж дуже сильне повідомлення. So I want to tell you a little more about my personal story, and I know this story is nothing as serious as what is happening in Ukraine, but it is important for you to know, person to person. І також я хочу поділитися з вами розповісти трішки про власне життя, для того, щоб ми ближче познайомились, тому що це теж важливо, щоб бути у цьому зв'язку людина з людиною. If you use the speaker view so you can see behind me here, then I will tell you about these pictures. Також я зібрав фотографії, і вони будуть позаду мене, ви можете їх побачити, я буду розповідати. This is my mother. Моя матір. She is dead now. When she was a teenager, of course, there was war here in the Pacific, just like in Europe. Коли вона була підлітком, вона пережила війну, яка заділа територію з Тихого океану у Штатах. And here in New Zealand, it was the Japanese who were already attacking Australia, sinking ships in our harbours in New Zealand. І тут в Новій Зеландії відбувалися атаки з Японії, які були жахливими. And my mother developed a kind of traumatic response to Japanese people, of course. І, звісно ж, у моєї мами виникло травматичне сприйняття людей із Японії. So if I was with her and we would see a Japanese person on the street in New Zealand, even 30 years later, she would have a panic attack. І навіть після того, коли це все закінчилось, проте ми тут у Новій Зеландії могли зустріти на вулицю людину з зовнішністю японця, вона могла впасти у паніку. Хоча пройшло вже 30 років. My son married a Japanese woman. Excuse me, Stam? My son? Син одружився Yes, з японкою. connection, yes, thank you. Мій син одружився із японкою. Yes. This is my grandson. А це мій внук. You can imagine how difficult this was for my mother. Ви можете уявити, наскільки важко це було для моєї мами. But of course, this is my mother with my grandson. This is me. And of course, she loved him. І на цій фотографії ви можете побачити мене, мою маму та мою внучку, хоча і зрозуміти те, що вони люблять один одного. And
this connection with Japan has been, of course, very important in my life. І, звісно, цей зв'язок із Японією є дуже важливим для мого життя. So this was 60 years after the war. The regime, the government in Japan that fought the war has been overthrown. Of course, it's a long time later. І це вже відбувалось за 60 років після того всього, і режим та влада тогішньої Японії була скинута, і все змінилось. But because of this connection, I have, of course, my grandson. Але завдяки цьому зв'язку у мене є внук. I don't know if you can see this top picture. This is my grandson grown up now and me. And this is at a demonstration in support of Ukraine immediately after the last invasion. Я не знаю, чи ви можете побачити, проте на фото видно мого внука, який уже виріс, а також мене. І це був протест підтримки після того, як сталося вторгнення Росії у Україну. So my grandson knows how important it is to stop this kind of thing happening. І мій син знає, наскільки важливо це зупинити все, що зараз відбувається. In this picture, it's hard to see, but this is my son, and he teaches Japanese medical doctors. На цьому фото видно мого сина, який є лікарем та навчає інших медицині. And here he is at the United Nations, and he is taking Japanese medical doctors to meet the Ukrainian representative in the United Nations. А зараз він знаходиться у Сполучених Штатах Америки та навчає і японців та інших людей медицині, а також на теперішній момент він допомагає українцям в навчанні. And there at that medical school, they are training people who can deal with war, physical trauma, like war injuries. І також вони навчають і допомагають цим людям, як допомогти людині, яка стикається з травмою війни фізично та психологічно. So I'm telling you not to show off or something. I'm telling you because I want you to know we are one family. Я розповідаю це не для того, щоб здатися класним, а я говорю це для того, щоб ви розуміли, що ми всі одна сім'я. All of us are one family. Усі ми є сім'єю. And for the sake of our grandchildren, this is why we are doing what we are doing. І завдяки нашим внукам ми робимо те, що ми робимо. So they will have a better world. Для того, щоб у них був кращий світ. So this means that when I speak to you now, this is part of holding in our minds this understanding that humanity can be better than what it is. І те, що я з вами сьогодні тут спілкуюсь на такі теми, показує розуміння того, що ми тут робимо і для чого ми це робимо. And this is more important than any techniques or any questionnaires. І це є набагато важливішим за будь-які техніки та опитування. So I'm going to show you a questionnaire. It's very kind of systematic, but behind it, this feeling of being one family, this is everything.
Звісно, я вам покажу це опитування і те, що воно містить дуже багато інформації, проте мені важливо, щоб ви відчували ось це почуття того, що ми одна сім'я. Okay, so you have then this questionnaire, and I want to explain a little bit how to do it, and then I'm going to get you to fill it in. Тож у вас має бути це опитування під руками, і я вам буду пояснювати те, як воно працює і як з цим працювати. And on the pages you have, on the first page there is a lot of kind of information about the questionnaire. Отже, на самому початку, на перших сторінках є дуже багато інформації про це опитування. But the important part is there are a list of 20 questions, and they go over the page. 20 questions. Отже, але найважливіша річ у цьому листі – це в кінці листа є 20 питань для визначення симптоматики. And usually what we do is we ask the person who we're working with, the client that we're working with, we ask them, this symptom, do you have it not at all, or sometimes, or a lot of the time, extremely? Тож, коли ми проводимо опитування з нашим клієнтом, зазвичай воно складається із таких відповідей, і людина повинна відповісти, чи вона стикається з тією чи іншою симптоматикою трохи, помірно, багато та сильно, тобто за цим списочком. So now I hope this is translated correctly. It was a bit confusing in the, we had a Russian translation, and it said, here it said немножко, and here also it said немножко, but actually this should say a little bit, this should say a lot. Отож, я сподіваюся, що переклад правильний, тому що зазвичай у нас, коли ми перекладали на російську мову, значення слова a little bit означало трохи, а також a lot теж перекладало як трошки, тому ми це змінили. Okay. So, for example, the first symptom says repeated disturbing unwanted memories of the stressful experience. Тож, перше питання пов'язане з тим, Yeah, it says it's written on the, should be, if you have a copy of this, number one, repeated disturbing. I will ask Boris to submit this pages. Okay. I will translate. I will help you, Олександра. So, так, мова йшла про ті спогади, які постійно випливають, і вони є нав'язливими і повторюються. Okay. So I wonder if it's possible to, I'm going to get you to do this questionnaire by yourself, so people need to have a copy of it in Ukrainian or Russian. Я сподіваюся, що під час конференції кожен учасник мав отримати копію цього опитування, і я хочу, щоб впродовж нього кожен пройшов його. Річард, я зовсім швидко кинув у групу з перекладом на українську того, що ти мені прислав. Скоро буде в групі? Richard, it will be soon that I will send this text that you have sent to me in our chat in few minutes. So the clients will get it. Okay? Okay, that's good. Okay, so so the first one, the number one of the 20 says. Перше із цих 20 є. It says
repeated, disturbing, unwanted memories of the stressful experience. Отож, перше питання говорить про те, наскільки часто у вас виникають спогади про стресові та травматичні ситуації. І потрібно обрати від 0 до 4. So to answer this, the person needs to be thinking of the most stressful experience that they have had that comes into their memory. І для того, щоб правильно відповісти на це запитання, людина мусить подумати про той стресовий випадок, який був найгіршим для цієї людини, і наскільки часто вона його згадує. So for that reason, before we ask the 20 questions, then we ask them, okay, please think about, just for a moment, think about what is the most stressful experience that you have had. Тому перед тим, як почати це опитування, потрібно підвести людину чи клієнта до того, щоб почати думати про цю ситуацію і попросити її згадати цю ситуацію. And of course, when you ask the person this, you need to be careful because you don't want to suddenly bring on a panic attack. Проте, перед тим, як це робити, потрібно зважити всі за і проти, і робити це дуже обережно, щоб не викликати у людини, з якою ви працюєте, панічну атаку. So I know in the instructions it says ask them to tell you about that event, but when we do this as a practice, I'm going to say don't tell them about the event. Just ask them, please think about that event, but don't tell me what it was. Отож, в інструкції написано про те, що коли ви починаєте роботу з людиною над цим опитуванням, потрібно людину попросити про те, щоб вона розповіла вам про травматичну ситуацію. Проте я раджу не просити людину розповідати, а лише подумати про цю ситуацію. So we just want them to think about it so we know what we are asking about with the questions. That's our only reason. І єдина причина, чому ми робимо саме так, для того, щоб людина згадала та думала про цю ситуацію і все. І відповідала правильно. So for each of the 20 questions, they are going to say 0, 1, 2, 3 or 4. І відповідно до кожного запитання людина дасть відповідь від 0 до 4. And of course, this means that if they were a completely relaxed person, then their total score could be 0. That would be very unusual. Якби ця людина була зовсім розслабленою та не мала жодних проблем, то вона б усюди поставила 0. Проте це майже неможливо. If they were extremely upset, then their score might be 70 or 80 is the maximum, of course. Проте, якщо людина дуже засмучена та дуже травмована, то ця позначка може дійти до 70 та 80, звісно. In the research, if they have a score that is above 38, then this means they probably would be diagnosed with PTSD. Тож під час дослідження завдяки цьому опитуванню зробили висновок, що якщо у пацієнта відсоток більше 39, скоріш за все вона схильна та має ПТСР. And so in our research with NLP processes, we can show that people start off with a score of maybe 70, and a week after doing the process, they have come down to maybe 25.
Отож, завдяки підходам та практикам з NLP ми допомагаємо людям, які, до прикладу, мали ось цей рівень на рівні 70%, і зазвичай ми могли допомогти їм знизити рівень стресу до 25%. Tak. And so actually, that's very powerful information. I mean, it's very useful for you as someone helping, and it's very useful for the person to see that they can change. Ця інформація є дуже важливою та, сподіваюсь, вона вам допоможе. And you can see it. The questions say, in the last month, how often have you been bothered by these things? Maybe the internet is not so good. Okay, Richard, could you please repeat? I will try to translate Oh, yes. once again, please. Sure. The question says, the questions say, in the past month, how often, how much were you bothered by this? Sorry. How often you was bothered by this? Okay. Yes. Так, тут ми кажемо про те, як часто за останні місяці ви з цим стикалися і це вам заважало. And so when you need to wait for a while, of course, to see if this has changed for the person. You can't just ask them immediately the next day, because you have to wait for at least a couple of weeks. Олександр, не знаю, ви на зв'язку чи ні, я можу продовжити, поки ви там шукаєте. Так, дивіться, не варто чекати швидких результатів, повинно пройти декілька тижнів для того, щоб відстежити цей прогрес. Окей, thank you very much, we may go on. Okay, so my experience, because I teach this process in many different countries, my experience is that very often psychologists and therapists are also experiencing very high scores on this questionnaire. Мій досвід показує, що доволі часто психологи і терапевти стикаються з тим, що шкала оцінювання досить висока. Тобто зі шкалою оцінювання високою вони стикаються. That's not bad. It is really important for you to know about, to notice. Я не кажу про те, що це погано, але ви повинні це розуміти і знати. Okay, so I'm waiting. I'm hoping that we can give this questionnaire out to you. Otherwise, I would need to. Otherwise, someone needs to read it to you so that we can do this questionnaire right now. Я дуже сподіваюся, що ви вже отримали цей опитувальник, і ми можемо це зробити і пройти разом зараз. Олександро, а ви тут? I have it in English and Russian, but not in Ukrainian. Sorry. Так, я перепрошую, але в мене є тільки англійською і російською мовою переклад. Опитувальник вже в групі в Телеграмі на українській мові. Okay, right now we have it. So we may go. Okay. So the next thing I'm wondering is, we have a lot of people here. Is this possible for us to do in a pair? Is it possible for us to set up breakout rooms, or otherwise I can just ask you to do it individually?
Так, в мене тут деяке питання. Я бачу, що багато людей зараз присутні, і, можливо, це можна розділити і якось окремо зробити саме питання на відповіді на цей опитувальник, якщо це можливо технічно. Борислава, це, мабуть, питання до вас більше, організаційне. Так. Maybe it's easier to do individually. Можливо, це в індивідуальному порядку легше зробити. О, чудово, Олександра, ви на місці. Добре. Все, я відключаюся. Дякую. Yes. So in that case, what I would ask you to do is to just do the questionnaire with yourself and go through and read each question and give yourself a score and add up the score. And my plan would be to take 15 minutes to do that. 15 minutes. Отож, я пропоную зараз наступне, щоб кожен індивідуально пройшов це опитування. Я вважаю, що на це опитування важливо виділити 15 хвилин, щоб нікуди не спішити, і кожен має пройти його особисто для себе, на кожне питання відповідати максимально чесно, а потім в кінці додати усі цифри і підбити ваш підсумок. So I will begin talking about it again at what time is that? 9:15? At 9:15. Так, тому я хочу виділити для вас 15 хвилин, і ми продовжимо наш тренінг ще о 21:15. And please remember to look after yourself while you are doing this. Take care of yourself. І не забувайте турбуватись про себе під час цієї практики, під час цього опитування, використовувати саме цю практику поглажування. Okay, so I will stay here. We'll come back in 15 minutes. Тому я вас залишаю на 15 хвилин, і ми продовжимо. Okay, I will begin again. Тож, можемо розпочати далі, працювати далі. So thank you for those people who have written the number that they got. Дякую тим людям, які написали в чат циферки, які вони отримали в кінці опитування. And once again, it's important to say, if you have a high score, this is not a diagnosis. We can't diagnose PTSD. Only a doctor can diagnose. Проте, якщо у вас високий результат, сильно не нервуйтесь, тому що ми не можемо точно сказати, чи є у вас ПТСР, діагноз поставити може лише лікар. And you can see that quite a lot of people have a score that is quite high. Some people have a score that is over 38. Отож, те, що я бачу, я можу сказати, що доволі велика частина людей має високий результат більше 39. And this just kind of confirms for you, this is a time where you have been coping with a lot, and this is a time when you need to look after yourself. І це той час, коли вам потрібно зрозуміти те, що ви вже багато з чим справляєтеся, багато над чим працюєте, і вам потрібно приділити трішки часу для себе і потурбуватись про себе. So you are not just imagining it. This is very stressful and wow, yes. А ви можете уявити, наскільки це стресово, проте це дуже добре.
So when you do processes that help you to heal, then if you check again in a couple of weeks' time, then you may find that this has gone down. І коли ви виконуєте певні практики, які допомагають вам зцілитися, ця цифра може піти донизу, знизитися. But this is checking PTSR, and the other side of what happens is moral injury. Тож це стосується лише ПТСР, проте є ще інша сторона – це синдром моральної шкоди. And even when someone feels more calm, more relaxed, they may still have this feeling of moral injury, of anger and guilt. Проте люди можуть на перший погляд виглядати спокійними та розслабленими, проте усередині вони можуть почуватися злими, відчувати почуття провини і таке інше. Це може бути непомітно. And there is no official medical diagnosis of moral injury. It's a new idea. І хочу додати, що саме цей синдром моральної шкоди не є діагнозом, це зовсім нова концепція, новий підхід. So often the army, the armed forces, they don't recognize this as being something that needs help. І зазвичай, коли люди, які працюють в армії, не одразу можуть помітити, що у когось є схильність або є синдром моральної шкоди. And of course, sometimes you can use the same NLP style processes to help a person with moral injury, but they might actually say, I don't want to do that. І ці люди можуть не розуміти, що їм потрібна допомога, і навіть ваші спроби допомогти завдяки NLP-практикам вони можуть відмовитись і сказати, що мені не потрібна допомога, зі мною все добре. And the reason why is because they feel I don't deserve to heal. This is I am a bad person. What I have done is horrible, and I don't deserve to feel good. І причина цьому є те, що ці люди почуваються так, що вони говорять самі собі, що вони не заслуговують на те, щоб їм було краще, тому що вони зробили щось погане, вони не заслуговують почуватися щасливими. Or they may feel I don't want to heal because I want to keep my anger at these other people because what they have done can never be forgiven. А ще може бути, що ці люди почуваються дуже погано через почуття злості, і у них йде сприйняття того, те, що вони вчинили, інші можуть не пробачити, і через це вони постійно зляться. And this in NLP, for those of you who know NLP, we would call this a parts conflict. Parts conflict. І саме це завдяки NLP ми можемо назвати конфліктом самої людини, тобто частинки цього конфлікту. So it's like there is a part of the person that is angry at the rest of that person, at the other parts. І людина ділиться на дві частини, де одна особистість злиться на іншу через те, що вона зробила. And one
another way of explaining moral injury is to say this especially, of course, happens with soldiers and with people who go into the armed forces. І зазвичай цей синдром моральної шкоди схильний проявлятись у людей, які у армії або працюють з військовими. And they get several things happen when they go into the army that are training them to become a soldier. І найперше, те, чого їх навчають, коли вони йдуть до армії, те, що солдат повинен бути спокійним, постійно зберігати спокій. But nothing happens when they come out to train them to become a normal person again. Проте після травматичних ситуацій ніхто не допомагає їм повернутися до нормального життя і не навчає їх, як знову стати звичайною людиною. So in traditional cultures, hundreds of years ago, there were many rituals, many processes for bringing the person back to becoming a normal person again. Зазвичай у минулих культурах був такий підхід, що люди допомагали людині, яка пережила стресову ситуацію або саме військовим, повертатися до нормального життя. Знову навчали її бути людиною. And these processes were often part of religions, for example, in Christianity. І саме такий підхід був найбільш поширений у релігії, саме християнстві. Так. And there is actually a very famous story in the Bible where Jesus is working with a person who now we would probably say had moral injury. І дуже яскравим прикладом є історія з Біблії, де Ісус допомагав людині повернутися до життя. And the man is kind of crazy and he is cutting himself and crying all the time. Ця людина, з якою працював Ісус, у неї було почуття злості, він постійно різав себе і шкодив собі. And he is living in the tombs in the cemetery where there are dead people. І також він жив на цвинтарі поміж мертвих людей. So when Jesus speaks to him, he says the demons inside him, their name is Legion. Legion means army. Коли Ісус заговорив з цим чоловіком, він відповів йому, що у ньому живуть демони, у ньому живе легіон, що означає армія. So this is almost certainly, this is moral injury with self-harm, feeling like he belongs with the dead. І це є дуже яскравим прикладом синдрому моральної шкоди, коли людина починає сама собі шкодити, вона про себе погано думає, говорить і діє по відношенню до себе і шкодить собі. And Jesus asks him to metaphorically release his demons into a herd of pigs, of swine. І Ісус метафорично запропонував йому звільнити себе від цієї армії. So this kind of metaphorical activity, this is how the people who developed NLP, including Milton Erickson, this is how they would work.
І він запропонував йому згодувати цю армію свиням, ну, таким чином допомогти йому звільнити свій розум. І саме такий підхід є прикладом теперішніх NLP практик. So I want to give you an example of the research about using metaphorical activities. І я хочу вам запропонувати розглянути дослідження про саме те, як працюють метафоричні практики. In this research, there are two groups of people. У цьому дослідженні є дві групи людей. And they are each asked to write out a description of how upset they are, what their problems were, what bad things happened. І перших просять для того описати на листі те, що вони думають про ту погану ситуацію, яка з ними сталася, це все викласти на папір. Just very much like what you just did when you did that questionnaire. Саме таким чином, коли ви тільки що робили опитування. And in one of the groups, the people then they are asked, okay, now please take the page where you have written and just give that page to us. І та група людей, яка описувала свої ситуації, має віддати те, що вони написали, іншій групі людей. In the other group, they tell them, please fold what you have written in 3 and put it in an envelope. Далі їх просять те, що вони написали, зігнути в 3 слої і покласти у лист. And seal it up. І заклеїти його. And give that to us. І віддати назад. Now, the people who left their problem open, when they are asked afterwards, they still feel the same. І коли ті люди, які досі почувалися погано, не загинали листочок, а залишали його у розгорнутому вигляді. The people who put their problem in an envelope, they say, somehow I feel like I've let go. I'm okay. А ті люди, які зігнули листочок та поклали його у лист, сказали, що у них було відчуття того, ніби вони щось відпустили, у них впала гора з плеч. So the two groups of people, these two groups, they don't know what the research is about. А ці дві групи людей не знали, про що було дослідження і для чого. They think it's research about, does writing down your problem help? Вони вважали, що головною метою дослідження було те, що їм потрібно було записати свою проблему на листі. So the research shows that the metaphorical action actually works even when the person's conscious mind does not know what is happening. І це дослідження показує те, що саме метафоричне, якщо ви метафорично щось відпускаєте, гарно впливає на ваш стан, навіть якщо ви свідомо цього не розумієте. So what I'm saying is that you have just written out this questionnaire. If you wrote it on paper, you can do that. You can do the same. І тому я пропоную вам зробити те саме, те, що ви написали у своєму опитуванні, також його зігнути і відпустити кудись. You can screw it up, throw it away. Ви можете його зіжмакати та просто викинути. You can take it outside and bury it in the ground. Ви можете вийти на двір і закопати цей лист. So these kinds of metaphors, these are, another way of saying them is they are rituals.
ось цей тип метафоричних практик є щось по типу ритуалів. And they actually work. І зазвичай вони працюють. So what I'm describing here, this is the first example of a kind of a ritual. Отож, перше, про що ми говорили, це підтвердження та звільнення. Тобто цей ритуал говорить нам про звільнення. So I'm not sure what it says in Ukrainian. So in English it says testimony and release. У нас Річард не розуміє, про що, як воно буде звучати на англійській, проте, перепрошую, на українській, проте головна мета – це підтвердити те, що ви згодні з тим, що з вами відбулось, і звільнити себе від цього. Now, another example of this kind of thing is to have what would be called, in ancient times would be called a talisman. Наступне, про що ми поговоримо, це тип того, що можна мати якийсь талісман. And so, for example, this can be a little stone. До прикладу, це може бути маленький камінець. You can see, yep. And so then, what you can metaphorically do is imagine that you take the stone, and the emotion that you have, you put into the stone. І, до прикладу, ви можете допомогти собі тим, що ви берете цей камінчик і метафорично віддаєте йому всі свої емоції. At the end of each day, you wash the stone. І кожного дня ввечері ви миєте цей камінець. And you wash the emotion away. І таким чином ви змиваєте з себе ці емоції. Now, I know it sounds crazy. It sounds, how could this possibly make a difference? Я знаю, що на даний момент це може звучати незвично, дивно, проте це дійсно працює. But I also know that your unconscious mind doesn't care that it's crazy. Your unconscious mind doesn't want it to be rational, it wants it to make metaphorical sense. А проте я впевнений, що ваше несвідоме не шукає те, що було щось логічно, а йому навпаки треба щось метафоричне. Now, when a memory is first stored, remember it's stored in two places, the hippocampus and the amygdala. Коли наші спогади та досвід зберігаються в гіпокампу та мигдалеподібному тілі. And the hippocampus is especially, it's a part of the brain that thinks about where you are, about journeying and being in different places. І саме гіпокамп допомагає нам думати про те, де ви знаходитеся і де ви перебуваєте, і все в тому роді. So for the hippocampus, it thinks of your life as being a journey. І завдяки гіпокампу ми сприймаємо життя як подорож. And so if there was a time in your life where you where something bad happened, then that in your hippocampus that happened in one place, you are now in another place. І завдяки гіпокампу, якщо у вас сталася якась неприємна ситуація у одному місці, він допомагає вам зрозуміти те, що ви уже знаходитесь у зовсім іншому місці. So sometimes a very powerful metaphor can happen when you go on a journey, on in religious terms we say a pilgrimage. Отож, іноді це допомагає таким чином, коли ви вирушаєте у нову подорож. Завдяки релігії відбувались такі процеси, як паломництво.
і його так і називають. And so this could be a journey where you go somewhere and you leave something as a symbolic letting go. І символічно це допомагає вам, по-перше, змінити місце перебування і, приїхавши або перейшовши на інше місце, допомогти собі і звільнитися від усього поганого. Or where you go and symbolically find something to remind you of that place and take that with you, so you reconnect with something. І коли ви вирушаєте у подорож або зустрічаєте нові місця, ви залишаєте для себе щось нове і потім зберігаєте це із собою, щось приємне. Milton Erickson was a very famous psychotherapist studied by the developers of NLP. Мілтон Еріксон був дуже відомим та був дуже відомим спеціалістом у сфері NLP. Так. And he would give people the task to go on a pilgrimage to climb up a mountain, a hill that was near where his therapy was done. І зазвичай він давав людям таку практику, що їм потрібно було піднятися на вершину якоїсь гори. And so the other thing though is that sometimes, because this is a moral injury, sometimes what the person needs to do is, in English we call it atonement, doing something to apologize to the universe, kind of. Також, коли людина має цей синдром моральної шкоди, завдяки спокуті, тобто вона може зробити щось для того, щоб спокутувати свою провину, і це їй також допоможе. There is a very famous case where Milton Erickson was working with an elderly woman, an old woman. Також є дуже відомий випадок, коли Мілтон Еріксон працював з старшою жінкою. And he gave her the task of growing little plants with a flower in them, a little flower called an African violet flower. І він їй дав завдання почати вирощувати violet flower. One second, please. Yep. Він дав їй завдання почати вирощувати маленькі квіти, які називалися африканська Фіалка. Фіалка, так, дякую. So then she was to give these violets, these flowers, to people who had someone in their family who died, someone in their family who was born. І після того він просив її, коли ці квіти виросли, давати ці квіти людям, у яких сталася така ситуація, що хтось із близьких помер, хтось у скорботі, коли комусь погано. And this cured her depression. І завдяки цьому вона вилікувала свою депресію. And when she died 20 years later, she had become famous over the whole city where she was living. Після того вона ще прожила 20 років, проте завдяки цій практиці вона стала відома у всьому своєму місту. Another example of a task like this is to create a memorial. Також частиною цих практик є створення меморіалу. And this may be a place where you actually bring flowers as if it was the grave of someone who had died. І, до прикладу, ви можете створити якесь місце, куди ви будете приносити квіти,
на згадку про людину, яка померла. And so, of course, in Ukraine, like in New Zealand, there will be public memorials, war memorials, of course. Звісно, в Україні, так як і в Новій Зеландії, зазвичай створюють громадські цвинтарі загинувших людей під час війни. So you can use a public memorial or you can create your own private memorial. Тому ви можете використовувати такі меморіальні місця громадського значення або створити свій власний. And the final kind of process is a very ancient kind of process that we also do in NLP. Останній процес із цього списку ми зазвичай використовуємо у NLP, він є трішки стресовим. And in ancient shamanism, this is called soul retrieval. І це називається повернення душі. And what it means is if the person feels that they have lost this precious part of them, their moral soul, І коли у людини є відчуття, що вони втратили свою цінну частинку своєї душі, then they go on a journey inside. So the journey uses the hippocamp again. і вони розпочинають таку собі подорож, знову ж таки завдяки гіпокаму. And they find this part of them that has been lost and bring it back inside them. Коли вони вирушають у цю подорож, під час неї вони шукають і знаходять ту частинку себе, яку вони загубили. So once again, I want to say all of these things, they sound ridiculous. They sound like this isn't rational. How could this make a difference? Знову ж хочу повторитися, що ці речі на перший погляд можуть звучати дивно, незвично. But moral injury is not about what's logical, not about what's rational. Але і синдром моральної шкоди – це зовсім не про логічність. And I think you will experience this if you choose one of these things to do. That's what I'm going to ask you to do. Choose one of these things to do and promise yourself you will do it. І тепер я хочу попросити вас, щоб ви обрали для себе одну із цих практик і пообіцяли собі і мені, що ви обов'язково її спробуєте. And when you do it, not just your conscious mind is doing something, but the deeper parts of your brain are healing. І коли ви будете її виконувати, думайте про те, що не лише ваша свідомість буде це робити, проте це допоможе вашій душі, вашому несвідомому. So I want to finish off by reminding you that this process of you visiting me here is one of these rituals. А також ще хочу додати, що саме сьогоднішня наша зустріч, те, що ми зустрілись, побачили один одного, теж є однією із таких практик. And my grandson and I going to the march, to the demonstration in support of Ukraine, that is one of these rituals. А також те, що я зі своїм внуком, ми ходили на демонстрацію на підтримку України, теж був таким ритуалом. Because it is a moral injury for me to think that this could happen in this world, that Ukraine could be invaded like this and so brutally. І особливо для мене, у мене теж стався синдром моральної шкоди через думки про те, що Росія так могла брутально втрутитися в Україну. So I can't just sit at home and think,
oh, well, someone else will fix this. Even though it doesn't make a difference, maybe, I need to go out and do something. І замість того, щоб сидіти вдома і казати, що та нехай хтось інший зможе змінити це, вирішити це, я все ж таки пішов на демонстрацію. And I think my son, when he is training doctors, these doctors, maybe they will go to Ukraine even. І, звісно ж, коли мій син навчає інших лікарів, ці ж лікарі можуть, звісно ж, поїхати в Україну. And in a way, that is what I said, atonement. Atonement. І це як один із способів спокутувати це все. It Ми doesn't, робимо це. it doesn't mean everything is fixed. It just means we feel like we are human beings, so we are doing something. І це не означає, що це обов'язково допоможе, проте ці дії допомагають нам відчути себе людиною і знати, що ми робимо хоч щось. So I want to thank you so much for being part of this ritual with me here. А також я хочу виразити вдячність за те, що ви сьогодні були зі мною і виконували ці ритуали. You look at these people here, you look at me, and you see my family, and you know we are one family. Ви побачили мене, ви побачили один одного, і ви мали б отримати це почуття. Я хочу, щоб ви знали, що ми всі одна сім'я. Our love, our connection with each other is stronger than anything that has been happening. Саме любовний зв'язок є найбільш сильнішим, і він підкоряє все інше. Немає нічого сильнішого. Thank you. That's what I wanted to say. Дякую. Це те, що я хотіла вам сказати. Дякую, Річарде, що прийшов до нас в ефір та поділився своїми знаннями. We are very grateful for you, Richard, that you came to this conference and shared with us your information and your knowledges. Хочу сказати групі, що Річард один із перших відгукнувся на початку війни на моє прохання на навчання українців праці з симптомом ПТСР. And I wanted to say to our group that Richard was one of the first persons who came to help us with this NLP practice. Та я гадаю, що Річард є людиною, яка зробила один з найбільших вкладів в навчання в цій сфері в Україні. And I think that you, Richard, put a lot of efforts to help us to teach our people in NLP, and you're the most important person for us. Я гадаю, що це гарна карма, та тобі вона повернеться. I think it's a good karma, and it will be to you back. Всім спасибі за вашу увагу. Залишайтесь разом з нами в проєкті NLP. Зовсім швидко в ефірі будуть нові вебінари. I want to say that you all should stay with us, and we will have a new webinar soon. Та хотів сказати, що наприкінці місяця у нас буде в ефірі Стівен Гільган. And I wanted to say that in the end of this month, we will have the meeting with можна ще раз ім'я, будь ласка? Стівен Гільган. With the Steven Hillian. Запис вебінару буде швидко в групі, думаю, наступного дня. So the recording of this meeting will be as soon as possible in our group, I think tomorrow. Та на сьогодні ми будемо завершувати. Ще раз дякую, Річард, та дякую всі.
and we will be finishing our meeting today. And thank you for you, Richard, and thank you for participation. Да пребуде з вами сила, and may the force be with you, Річард. Okay. Thank you. Thank you. Goodbye.